Майнкрафт. Угу. Яку ти собі ще хочеш наступний раз? Динозавра. Він щось робить? Тетя буде рухати. Нічого, не розкладається? Ні. Це ні. А ще я хочу подобатися дрон. А, дрон, так. Да. Глянь, який дрон. Хотілося. Ларі, куди ж подобається? Подивіться, яка товстенька машинка. Ага. Ще є набори, які для машин, які міняють це колір. Колір, так. Така акула. Є. Ще наверху є ось такий набор. Автомийка є? А, ось такі горки. Там, коли мокне під водою машинка, вона міняє колір. Класні наборчики. Ще є такі джипи. Це спочатку такий чудик на квадратикі, і отак він розкладається, і виходить джип. Клас. А він тут внизу сидить. Угу. У мене такий джип. І є такий побільший, якщо покрутити його колесо, то він розкладається, тут лежить черв. Угу. І ще є такий великий. Починаємо розпаковувати. Так, ми сьогодні взяли маленький. Завтра ми підемо, до речі, в кімнату Майнкрафт. Там є Hot Wheels і там дуже багато третів. От. Ми планували сьогодні, але плани трішки змінились. І вилазить крокодил. Ну, дуже цікаві Hot Wheels, різні такі іграшки. Ще є такі динозаври. Ага, супер. Розпакуємо, так? У нас же маленько сьогодні. Бо ми вчора накупили теж. Готуємося до кімнати з Hot Wheels. Потім Ларі хоче подивитися, що там всі іграшки, і придбати щось більше. Те, що мені більше сподобається. Ну, такий візочок Hot Wheels Minecraft. Сюди можна посидіти. Одному чоловіку. Відео, пам'ятаєте, ось цей набор. Можна ось цей скелетика і зомбі посидити сюди. Супер. Так? Хорошо, зараз. Я хочу зараз знімати сама ігрушки. Хорошо, зараз. Зараз ми Ларіку додивимось. Клас. Ларік, найбільше, мабуть, все-таки Майнкрафт любить ці іграшки, так? Ні, Hot Wheels теж. Вже і Hot Wheels? Угу. Можна показати? Зараз, десь одну хвилиночку. Ага. Ларік тут хоче просто ще показати Дашу. І ми зараз підемо до твоїх іграшок. Три Hot Wheels. Акула, молот, джип і така ванітка Майнкрафт. А мені найцікавіші довгі такі Hot Wheels. Ось такі. Так, розкладай, угу. Так тягнеться. Такі цікаві. Складається. Вони такі смішні очі. Такий скутер, звичайно. Моніці вже теж подобається Hot Wheels. Ой, Моніка знайшла такі. Тачки, які міняють колір так. Під водою. Бо іграшок вони по 139. Взагалі Hot Wheels, звичайно, є по 79 гривень. Ціна досить доступна. Іграшки цікаві для хлопчиків. Нема. Ще є такий джип-тігр. Тож угу. Hot Wheels. Угу. І більший наборчик. Такий наборчик коштує 1200 гривень. Тут одразу багато машинок. Ось ось ще так, крек, для... там, де Hot Wheels. Для я тих машинок. Які міняють колір. Угу. Ще є так, такий... Ой, так, крек. Оце класний грузовий. Yeah. Hot Wheels. Супер. Можна їх сюди скрити. Він коштує 899 гривень. А це пожежна станція Hot Wheels. Ось тут цікаво. Теж такий цікавий наборчик. Тут літають машини. Ларіку сподобається цей динозавр. Це крокодил. Ага. Тобто крокодил, так. Ось така ящурка, гірочка. І динозавр. Так, дуже різні. Трішки менші грузовички. Сендвічом. Є, до речі, дуже цікава штука. Теж хотіли наступний раз, бо вже накупили багато. Всього 139 гривень ціна. От. Ось така гірка. Ну що, Hot Wheels клас, рекомендуємо. Супер іграшки.
мій джип ось так запускається на ключик. Вставляєш на ключик, нажимаєш кнопочку, і мій джип. Ще в подарок з ним були наклейки. Клас. Ося наклейка. Ось такі наклеєчки. Одна наклейка там, де написано Hot Wheels, Monster Truck. І наклейка там, де намальовано, це джип. Угу. Клас. Да? Рекомендуємо Hot Wheels. Так. Одні з улюблених іграшок зараз у нас. Все? Все показали? На сьогодні все, так?